для всіх суперників дебютанта групового раунду Кубка УЄФА «Металіст» – темна конячка. Можливо, тому харківський клуб і не вважають фаворитом. Але те, як команда Мирона Маркевича перемогла Бешикташ, у Європі запам'ятали добре. Тому до «Металіста» ставляться із повагою та обережністю. «Металіст» – каків. Перфектно. Про «Металіста» знаю небагато. Мені відомо, що вони недавно забили 4 голи туркам. Це для мене важить чимало. Загалом в Україні є кілька добрих команд. Ми вже це знаємо. «Металіст» – команда невідома, втім після їхньої перемоги над Бешикташем цей клуб слід вважати небезпечним для всіх. Ми знали, що жера простим не буде, проте не очікували, що група буде настільки складною. Знаєте, такий склад міг бути і в Лізі чемпіонів. Зараз багато команд піднялися на якісно новий рівень, і результат гри залежить від багатьох чинників. Щодо нас, скажу точно, Галатасарай прагнутиме виходу з групи.